Аеропорту в Дніпрі бути. Новому, сучасному, такому, який би задовільнив потреби міста-мільйонника. Литовище відчинить свої двері вже восени 2022 року. Про це домовилися голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко та президент групи DCH Олександр Ярославський. Але тільки в тому випадку, якщо держава виділить гроші на злітну смугу. Губернатор повідомив, у жовтні Верховна Рада розгляне питання виділення 1 мільярду гривень на будівництво злітно-посадкової смуги. Новий аеропорт буде розрахований на 4 мільйони пасажиропотоку в рік. На будівництво терміналу інвестор готовий витратити 70 мільйонів доларів. Термінал буде у власності компанії Олександра Ярославського «New System Dnieper». Вся структура розташується на 40 гектарах землі. Ніякого відношення до старого об'єкту новий аеропорт не матиме. Перед терміналом буде перон для стоянки 22 літаків. Поперед перону – нова злітно-посадкова смуга. Сам терминал будет порядка 25 тысяч квадратных метров, будет VIP-терминал и будут все сопутствующие необходимые технические службы. Где будет он расположен? Вот эта вся часть терминалов, которые сейчас есть, они отходят в сторону. И терминал будет сам расположен, терминал и стоянка будут расположены как бы на перроне, вот сегодня на существующем перроне. То есть никакого отношения к вот этому старому объекту они иметь не будут. За словами інвестора, якщо держава виділить свою частину грошей, то як тільки зійде перший сніг, роботи розпочнуться. Будуватимуть нову смугу і зводитимуть новий термінал одночасно. При чіткому виконанні умов з кожного боку новий аеропорт побудують за 2,5 роки. За мною, за термінальною частиною, задержки не буде ніякої. У нас один вопрос, єдиний, це бюджет. Бюджет на строительство взлетно-посадочной полосы. Гарантий нет никаких, вы знаете. Гарантия одна, гарантия, надо верить в это все, да и все. Но в Харькове тоже были сложности с финансированием. Вы же помните, менялись президенты, пока шла подготовка к евро, поменялась власть. То есть, ну, будем, во всяком случае, ну, в Швейцарии меня точно никто не ждет, поэтому я буду здесь работать. Сьогодні влада і бізнес обговорили подробиці нового масштабного для Дніпра проєкту. Але новий аеропорт з'явиться тільки в тому випадку, якщо держава виділить гроші на злітно-посадкову смугу. Народні депутати від Дніпра вже звернулися до прем'єр-міністра України з проханням виділити кошти. Особисто президент під час своїх візитів до Дніпра говорив, що це пріоритетний проект і треба це робити. Тому щодо виділення коштів, 20 жовтня буде друге читання, початок аналізу цього бюджету у другому читанні Верховної Ради. Тому зараз вже всі в курсі, і я говорив у понеділок з пані Маркаровою, міністром фінансів України, що це пріоритетний проект, щоб ніхто не забув випадково цю строчку бюджету включити. Таким чином, нова смуга буде побудована бюджетним коштом і залишиться у власності держави. Витратити на неї треба буде близько 3 мільярдів гривень. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».